128-ма окремо гірсько-штурмова закарпатська бригада «Закарпатський легіон» цього тижня відзначила свій перший 100-річний ювілей. Бригада була створена після перереформування 128-ї механізованої дивізії, що вела свою історію від 128-ї гвардійської мотострілецької дивізії колишньої радянської армії. Перебуває у складі оперативного командування «Захід». Штаб бригади розміщений в Мукачеві, а підрозділи дислокуються на території Закарпатської області. 12 липня 1922 року офіційно вважається датою заснування 128-ї бригади. Тоді вона отримала назву Туркестанської стрілецької дивізії. Згодом дислокувалася в Таджикистані. Хоча насправді історія цієї військової частини починається з російської імперської армії стрілецьких полків, окремі з яких були засновані ще в 18 столітті. Вже протягом століття боронять увесь український народ. Але по-справжньому героїчна історія нашої бригади почалася із здобуття незалежності України. 19 січня 1992 року особовий склад 128-ї дивізії склав присягу на вірність народу України. Від початку російсько-української війни на сході України військовослужбовці 128-ї бригади зайняли позиції в Луганській області, в районі Лисичанська, Сєвєродонецька та Рубіжного. Бійці брали участь у боях під Дебальцевим та інших операціях по захисту української землі. Не боялися глянути в очі ворогу та стояли мужньо непохитною стіною для захисту країни. Про їх подвиги пишуть пісні. 128-ма штурмова бригада придавить горю руського гада. Вони є прикладом справжнього українського чоловіка, захисника та воїна, того, що потом та кров'ю виборює свободу та незалежність неньки України. Кожен бій стає окремою історією, яку ще роками будуть переповідати молодому поколінню. З самого початку повномасштабного вторгнення російського агресора в Україну героїчна бригада теж лише на найважливіших та найгостріших рубежах. Нині у складі перебувають як досвідчені воїни, так і добровольці різноманітних мирних професій, які вирішили взяти в руки зброю, аби захищати свою батьківщину, свою рідну землю від загарбника. Мужньо боронять Україну як чоловіки, так і тендітні жінки. А ще представники багатьох національностей, оскільки для всіх з них наша країна – це рідний дім, який вони ніколи не віддадуть ворогу. «Ми захищаємо наше майбутнє, ми захищаємо наших дітей», – кажуть бійці бригади. Адже у кожного вдома чекають сини, доньки, племінники, племінниці, похресники, – кажуть військовослужбовці. На честь такої особливої дати, свій день народження, штурмовики відзначили по-особливому. Командувач військ оперативного командування «Захід» генерал-майор Сергій Літвінов відвідав 128-му окрему гірську штурмову закарпатську бригаду «Закарпатський легіон» та привітав гірських штурмовиків із днем створення військової частини. «Ви виконуєте важливі завдання із захисту держави та посягань агресора. Україна тримається на ваших плечах. Щиро дякую кожному воїну за його внесок та відданість спільній справі – захисту батьківщини. Маю честь стояти в одному строю з таким потужним колективом. У нас є одна мета – перемога над окупантом, і досягнемо ми її тільки спільними зусиллями. Разом переможемо», – зазначив Сергій Літвінов. Також командувач нагородив воїнів відзнаками. Опісля наші воїни продовжили святкування свого 100-річного ювілею, готуючи патріотичний бограч за спеціальним рецептом. Також сьогодні стрічка переповнена привітаннями. Насамперед від жінок, матусь, сестер, дружин та наречених, всіх небайдужих і коханих, заради яких можна пройти через вогонь і воду. Редакція телеканалу «М-Студіо» приєднується до всіх привітань, що лунали у цей день для наших героїв. Дякуємо, що бороните наш спокій навіть ціною власного життя. За ваші подвиги та відчайдушність, героїзм та патріотизм. В день народження бригади ви можете зробити для них подарунок за реквізитами, що зараз бачите на екрані. Скажімо, дякуємо воїнам не лише словом, а й ділом.